Друга доба перебування Дмитра Разумкова в Одесі почалася з відвідування військово-медичного клінічного центру Південного регіону. Спікер Верховної Ради України переглянув кілька відділень медустанови, куди під приводом карантинних обмежень представників ЗМІ впускали лише вибірково. Крім того, він нагородив військових за заслуги перед країною. Самі нагороджені розповісти про свої відзнаки відмовилися. Їм заборонило командування. Та й спікер парламенту був небагатослівним. На іншій локації з представниками медіа все ж таки поспілкувався. Разумков виступив з промовою на українському муніципальному форумі, який вже третій день відбувається в Одесі. Готуючись до дня діалогу, асоціація МІ зібрала найбільш проблемне питання громади. Пропозиції щодо їх вирішення ми передали відповідним органам державної влади і зазначу, що парламент ухвалив низку важливих, вкрай важливих законів для розвитку місцевого самоврядування, але тим не менш я хочу зробити акцент, нам є ще над чим працювати. Дякую за можливість. Дмитрий Олександрович, і хотів би користуватися можливістю запросити вас до слова. Якщо ми говоримо про нашу спільну роботу, то в стінах Верховної Ради під час роботи 9-го скликання ми повернули таку гарну практику, як консультативна рада при Верховній Раді України. Тут є представники профільних комітетів і представники громад та асоціацій, які до неї входять. І я думаю, що це той ефективний майданчик, який може бути полем для вирішення багатьох питань. Я звертаюсь і до народних депутатів України, і до кожного з вас. Давайте робити свою роботу чесно, якісно, щоб ми потім нормально могли дивитися людям в очі. Кожний на своїй позиції. Форум присвячений обговоренню проблем місцевого самоврядування. Захід зібрав понад 500 глав населених пунктів, а у дискусіях взяли участь мери міст, голови громад та представники центральних органів влади. Діалог між місцевими органами влади, міськими головами, з головами ОТГ і не лише зі мною, а в цілому з Верховною Радою України, з депутатським корпусом, він існує. Так, він буває різний, він буває дискусія, буває жорстка дискусія, і десь ми не знаходимо спільну мову. Я думаю, що це теж нормальний процес, але точно я бачу і з нашого боку, і з боку місцевих органів влади бажання, щоб цей діалог існував. А знаєте, 95% його можна зробити ефективним. Відзначу, з робочим візитом Дмитро Разумков пробуде в Одеському регіоні до 30 липня. Офіційна мета поїздки – ознайомитися з інфраструктурою області.